Привіт, Україна! 16 березня і відос про наших страусів. Ми їх в цьому 20-му році вже показували там на початку року, але сьогодні є, в принципі, непогана нагода показати їх знову. Зараз ви бачите одного нашого самця окремо. Самичку зараз теж покажу вам. Загалом все нормально, чого вони окремо. Зараз теж пройдемо і покажу. Якраз перед початком зйомок таке відчуття у мене з'явилося по зовнішнім ознакам самої самички, що вона хоче нам знести перше яєчко в цьому сезоні. Мої такі здогадки, точно вже не здогадки, тому що вона шипить вже, крила розставляє і все. Ми зараз трошки побалакаємо і підемо, бо небезпечно так бути, що якщо вона не ляже, не сяде точніше, то може розбитися яєчко. Вона його ще не знесла, але скоро, тому зараз така невеличка передмова і ми підемо звідси, дочекаємося, я думаю, самого цього. Ось, як бачите, хвоста піднімає. Ось це такі жести, які спрямовані на яйценоскість. Тому зараз трошки так познімаю, буквально пару хвилиночок, і хай вона потім, може, сяде сама, не будемо її лякати. Давайте, зробимо перерву, як буде, як то кажуть, пощастить, тоді вже побалакаємо нормально. Процес пройшов. Не дуже вдало, як то кажуть, да? Поставив я екшенку там на луці. Получилось щось зняти чи не получилося, побачимо. Поставив екшенку і сів за дверми тихенько, щоб вже ж діждатися того всього діла, бо вже було видно, що вже скоро це все діло відбудеться. Почув такий хлопок, почув, що там могло так хлопнути, тільки одна річ – яйце. Ось так у нас рік починається, отака у неї, хвороба, чи вона така тупенька трошки, чи бой її знає. Реально сказав би, що там я їй заважав, що вона боялась. Я швидко закрив, між тим, коли вона мене останній раз бачила, приблизно 5-7 хвилин десь пройшло. Я думаю, якби нормально все було, то б вона б сама швидко сіла та і все, і знесла те яйце. Але тим не менш, маємо те, що маємо. Зараз покажу, що там воно по підсумку вийшло. Розбилося, покажу загалом. Поки що так от трошки пару кадрів з їхньої життєдіяльності. Вчора було холодно, вчора ми їх взагалі не випускали, бо вітрюган такий сильний був. А взагалі вже навіть взимку там потрошку випускали, якщо це можна назвати зимою. І вже як потеплішало, то так от випускаємо майже на цілий день, як завжди, на повний цей загончик наш, щоб вони якомога більше ходили, більша відстань була, розганялися, тормозили, жили своїм життям. Ось так. Чесно, яйце, в принципі, ми не чекали так рано, ще заморозки, холодно, бо його знає, виходить, у неї вже сезон знову почався. Принесені, як то кажуть, яєчок. Таке. Давайте вже покажу вам, напевно, що я зміг спіймати. Покажу. Давайте зайду сюди. Ти мене не будеш бити, ні? Бачите, куди забігли, це тут білку трошки ще залишилося на полу. Оце тут вона його знесла, виходить, передом до дверей. За дверми я сидів отак от за цими зачиненими нижньою половинкою, І нічого страшного в цьому я не бачу, в принципі, тому що десь 5-7 хвилин я так просидів. Точно
подивимося ще на екшенки. Я ж думаю, там вона щось зняла. Як вона? Ну, скоріше за все, ясна справа, що стоячи вона його знесла, або ну не зовсім сидячи. Бо сидячи, я б не думав, що вона його роздушила. Ми ж спеціально якби самця виганяли, щоб не це. Ну, щоб він не роздавив ще яйця, знаєте, може там, що у них на думці. Опа. Так, ну. А по підсумку маємо ось таку справу. Оп-оп, зараз, вибачаюся. О, ну ось, воно, я його так майже надломаним так і виніс, а тут уже якби кришку цю зняв, бо вона трималася там на соплях. Ось таке, ну, виходить десь третина втрачено. Ну, жовточок на місці, білок. Ну, хотілося б, звісно, його ціле отримати. Ну, то таке, багато нам чого хочеться. Та не все вийде, як нам хочеться. Так що так, ось так воно виглядає зсередини. Саме яйце, якби, нормальної форми, там, товщина кожури, все це нормально. Не, до речі, не деформовані, як були у нас трошки раніше, якщо пам'ятаєте, хто дивився відоси. Тобто, в даному випадку розвитку все нормально. Ну, таки. Планувався, звісно, взагалі-то відоси звичайний так показати вам їх, що там, як там. Ну, а бачите, як співпали, як то кажуть. Отаке. На цьому будемо завершувати. Бояться вони цієї камери трошки тікають. Ну, то їхні проблеми нехай звикають. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ну, будемо слідкувати, що залишається. І молитися, щоб до неї нарешті дійшло, що вона, падлюка, повинна сісти, як нестися, а не стоячи. Ну, природа.